Новорічну казку у кожний дім. Добро та знання несуть у собі мультфільми студії Art Video. 3 роки тому друзі створили цикл під назвою «Різдвяна казка», присвячений новорічним традиціям. Озвучують персонажі відомі львівські співаки Павло Табаков, Оксана Муха та Ярослав Нудик, які зацікавились роботою над проектом. Ми сконтактувалися, відповідно, знайшли тих артистів, які виявили своє бажання озвучувати ці мультфільми. Дуже з ними задоволені. 3-й рік поспіль. Ми працюємо, вже 3-й мультфільм з ними озвучуємо і маємо надію на подальшу співпрацю. Я сама багато що пізнаю нового, читаючи свій текст, який я маю говорити, і навіть певні звичаї теж нові дізнаюся. Українські, про які я ніколи не знала. То я думаю, що це відкриття для кожного українця. Артисти кажуть, що їм подобається робота над проєктом, і вони намагаються зробити своїх персонажів цікавими для дітей. У мене 2 дітей, і я орієнтуюся на них. Я розумію, що так, щоб їм сподобалось, я маю це зробити так, щоб їм було і весело, і комфортно дивитися, і щоб вони сіли і від початку до кінця додивилися. Персонажі казки яскраво відображають класичний конфлікт добра і зла. Оксана грає ангела, Павло – чорта, а Ярослав виконує роль чортової бабці. Наша рідня ще довго у воду не вступить. Біжи на пакоси, підбий когось на гріх. Її внук чортик, відповідно, так, і він робить все для того, щоб люди грішили. Він такий учень, та ще його там бабця настанови йому дає якісь це. А він такий, його так послали, каже, зроби якусь шкоду. А він ніби робить, ніби вчиться, але розуміє, що не виходить з нього. Добрий він чортик, дуже добрий. Наразі це останній мультик із циклу «Різдвяних свят». Проте у студії Art Video ще багато ідей, як показати дітям нашу культурну спадщину. Ми працюємо, у нас зараз і духовне намисто, і святкове намисто, і, власне, про християнські найбільші свята України. І, можливо, там також будемо долучати якихось наших зіркових співаків.